На службу завітали українські військові, учасники патріотичного козацького руху, містяни та гості Запоріжжя. Єпископ Запорізької та Мелітопольської Української православної церкви Фотій закликав усіх мирян звернутися з молитвою про Господнє благословення та покровительство Богородиці для перемоги українського воїнства, яке виборює незалежність нашої держави. А журналістам Суспільного розповів історію свята, що сягає часів ранніх християн у Візантії. Під час молитви вони побачили видіння, в якому Пресвята Богородиця на воздусі, як говорять там старі книжки, тобто в повітрі, молилася разом з народом, а потім покрила його своїм омофором, тобто таким одягом, який був в неї на голові. І показавши цим свою благодать і милість до цього народу. І після цього видіння, після цієї події, Господь дарував Візантії потім перемогу над Сарацинами. І оце, цю подію ми і святкуємо. І вона дуже особливо для нас важлива в наш час, бо в нас теж йде війна. І війна, яка йде не тільки за цілісність територіальну нашої держави, а війна йде ще за саме існування мови, культури, історії українського народу, а також його право жити вільно на своїй землі і так, як він того бажає. Козацтво вважало себе оборонцями землі нашої священної, і втілення землі, ну, жіночого початку, це була Богородиця. І звісно, що в першу чергу вони, ну, шанували покрову, а так як вони вважали, що знаходяться під покровом Божої Матері, яка їх боронить від всіляких бідних гараздів і ворогів, то, звісно, вони і більше всього уваги приділяли. І перша церква, яка будувалася на Січі, да, церков, це була покрови Божої Матері. Я щиро вітаю своїх побратимів, всіх волонтерів і своїх співгромадян, справжніх громадян України. Сьогодні велике свято. Свято козацтва, День захисника вітчизни України, День Святої Богородиці Покрова і ще День визволення міста Запоріжжя. Про цей подвиг ми також не забуваємо і намагаємося наслідувати своїх славетних пращурів, які були справжніми воїнами, які відстоювали нашу незалежність. І зараз ми так само народжуємо цю незалежність в боях, в потугах, але все буде добре, Україна буде, все буде Україна. Перша Божа літургія у Січовій церкві відбулася у 2011 році. Відтоді богослужіння на Хортиці стали традиціями. Нині, по завершенню молебні, учасники антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил організували мітинг-реквієм за загиблими побратимами у парку металургів в Запоріжжі. Через карантин традиційний всеукраїнський козацький фестиваль «Покрова» на Хортиці цьогоріч скасували.